Мешканцям села Переброди, що на Добровичині, нема де випасати худоби. В радянські часи гнали корів до сусідньої Білорусі. Тепер туди прикордонники не пускають. Сіно на зиму доводиться купляти в інших селах. Натомість прибутку від молока майже нема. Воно забруднене радіоактивним цезієм. Звичайно, хотілося б зробити пасовище, щоб було де випасати, бо нема де випасати. Випасаємо в лісі, зовсім нема де. Біля річки затоплено. І в лісі нема теж пасти. А на чому в лісі пасти? На шишках. Аби провести меліоративні роботи, лише в Перебродах потрібно 1 800 000 гривень, підрахували обласні обранці. Таких грошей в обласному бюджеті нема, тому шукатимуть кошти у столиці. Ми знайшли оце місце, де 100 гектарів, більш місця немає. Оце місце треба осушити, як казав від керівників Рівневодгоспу, що 20 років ніхто нічого не осушував. І, мабуть, не треба його осушувати. Треба жива природа сьогодні. Але нема де діти 450 корів тут, і якраз сюди треба кошти вкласти. Сюди треба кошти вкласти навіть в честь 25-річчя Чорнобильської аварії на Чорнобильській АЕС. Не забули депутати запитати і думку мешканців села. Ми приїхали сюди вирішувати питання. Зробити пасовище. І ми приглянули оцю площу, тут 100 гектарів. Його треба осушити, виорати, засіяти, удобрити, внести вапно, щоб ці напліди далеко попали. Незважаючи на фінансові затрати, а на 100 гектарів потрібно витратити близько 2 мільйонів гривень, меліорацію потрібно робити. Мовляв, здоров'я людей дорожче. Ми бачимо, що вона випасається майже в такому заболоченій місцевості, тому що більше кращого місця немає. Трошки меліорації відкритої навіть сіткою каналів дасть можливість людям набагато покращити можливості по утриманню худоби, яке є основним джерелом виживання в цих сьогоднішніх умовах. Село Переброди не єдине, де планується втілення програми, але за умови, якщо київські чиновники до них прислухаються і виділять кошти. Олександр Туз, Юрій Кобів, новини Рівного.